24 лютого зранку, я ще срочником був, нас піднімають. Я думав, знову хтось в косяк якийсь залетів і бігати треба. Ну, починають давати патрони, все кажуть, війна в країні. У травні Василь Пізняк підписав контракт на військову службу в Збройних силах України на 3 роки. Батьки не знали, ніхто не знав, що я йду на контракт. Попросив маму, щоб перекинула мені документи, бо я хочу зробити права. Мама мені скинула і вони не на права пішли, а на контракт. Із жовтня Ваха воює на фронті. Говори. Привіт, Тернопіль. Слава. Слава Україні. Я цей день ніколи не забуду. Вони нас почали штурмувати. З 6 ранку почали вже накривати мінометка, танки. Бій був 10 годин, дуже був важкий. У нас вже боєприпасів не було. Ну, ми якось протрималися. Ну, тоді я вже з всіма попрощався. Просто в думках взяв телефон, подивився фотку мами. Телефон закинув в цей бліндаж, взяв РПГ і пішов собі на позицію сидіти, чекати. Василь знімає відео про побут побратимів на передовій у TikTok. Роблю чисто для себе, щоб там з хлопцями посміятися, пожартувати, трохи відволіктись від того всього. Василь Пізняк не був удома рік. Я зразу, як знав, що я вже їду додому, кажу, мама, ліпи вареники, чим побільше, і весь холодильник. Мама забила варениками, і я оце 2 дні, коли вдома, тільки вареники їм. Василь каже, на фронті часто уявляв момент, коли приїде додому. Дуже скучав за Тернополем, іменно за озером і за центром. Хотів отак просто прогулятися з батьками, з сестрою і забути то все, що було, як страшний сон. Я мрію про перемогу. Хочу, щоб всі, які хлопці там знаходяться, повернулись живі, здорові. І щоб кожен вернувся до мами, до дівчини. Щоб все було добре. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.